Ми, наприклад, в себе в Хмельницькій обласній раді вже давно реалізовуємо конкурсні основи при відборі керівників закладів. Звичайно, не завжди можна підібрати ефективного керівника, і не завжди в процесі конкурсу можна зрозуміти, що ця особа відповідає тій чи іншій посаді. А широке застосування, яке буде поширюватись на вчителів, особливо в сільській місцевості, це, по-перше, дуже важко реалізувати. Тому що це і чисто організаційно потрібно провести багато роботи, яка, можливо, не завжди буде доречною. І не завжди можна виявити того фахівця, який буде гарно з дітьми працювати, але не завжди себе може гарно проявити перед конкурсною комісією. Хотілося б, щоб наша освіта була наближеною до освіти в Фінляндії. Там до 5 класу взагалі оцінок не ставлять. Діти можуть лежати на полу, на підлозі, на партах, можуть приходити в школу в піжамі. Це не головне. Головне те, що освіта в Фінляндії вибрала для себе готувати дітей до життя, тобто не до екзаменів, як у нас. Я думаю, якби ми теж почали готувати дітей до життя, це було б набагато краще, ніж оцінки. Суспільство взагалі. Система створена так, що трішники управляють відмінником. Тобто нема сенсу дитині намагатися отримувати ці високі оцінки, якщо потім система її поставить в рамки і її будуть трішники диктувати, як жити. А от навчити дитину насамперед стати людиною, потім дати їй віру в себе і вибрати свій якийсь шлях, хто може стати спортсменом, хто лікарем, хто. Оце є задача школи. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.